Позитив, якого бояться. Сумна статистика свідчить, Україна вже давно знаходиться серед лідерів за темпами розвитку епідемії ВІЛ-СНІДу. Що треба робити, аби не опинитись на межі між життям і смертю? Хмельничанам розповідали під час меморіальної акції до Дня пам'яті померлих від СНІДу. Сходи майданчика біля Шевченка під меморіальним полотном. Це символічний квілт пам'яті, вишитий іменами хмельничан, померлих від СНІДу. За останній рік таких 16 осіб. Починаючи з 2004 року, це вже 10 років, в області є терапія, і смертність різко знизилась. І це є дуже приємний факт, тому що лікування є дуже важливим, як в напрямку продовження життя, народження здорових дітей, також цей великий профілактичний захід. Виявлено 111 ВІЛ-інфікованих осіб, ВІЛ-інфікованими народжено 18 дітей, на жаль, 16 осіб в цьому році померло від СНІДу. Пам'ятна акція до Дня померлих від СНІДу приходить традиційно. Організатори кажуть, головне, аби хмельничани цікавились своїм здоров'ям, а також не ігнорували проблему, яка може жити по сусідству. Сьогодні можна уберечь себе від того, щоб жити повноцінною життю і не інфіцируватися ВІЧ-інфекцією. І ціль акції – донести молодим, молодежі, тому що в основному інфіцируються люди від 15 до 35 років. Сьогодні з ВІЧ-інфекцією можна жити, приймаючи лікування, яке сьогодні безплатно предоставляється ВІЧ-позитивним людям. Ольга Демидова щодня працює з ВІЛ-позитивними людьми. Жінка вважає, усім необхідно засвоїти, що СНІД не передається через спілкування та дружбу. Да, болезнь сама по себе, вона опасна. Нужно предотвращать, нужно всячески предохраняться и предупреждать других, чтобы быть осторожным в этом плане. Но в отношении людей, которые уже имеют этот статус, чтобы не было предосудительного отношения, чтобы не было того отношения такого, как к прокаженным, потому что ВИЧ, он не передается через дружбу, через об'яття, через совместное посещение бассейнов, саун. Хмельничанка Яна знає, життя рятують прості речі, тому разом з друзями вирішила пройти швидкий тест на СНІД. Я вважаю, що це дуже потрібно в даний період. Ну, взагалі, це дуже потрібна річ, і кожен має знати, чи хворий він, чи не хворий, повинно проходити тести. Одна краплинка крові і неприємні відчуття вартують того, аби бути впевненим у своєму здоров'ї. Медсестри тестової лабораторії на колесах за 5 хвилин повідомляють про результати. Швидкі тести – це тести, щоб людина, яка хоче знати про свій ВІЛ-статус, могла прийти, беремо з пальчика кров, капаємо, і на протязі 50 хвилин є результат. Однак фахівці радять пройти повноцінне тестування у лікарській лабораторії. Хочу запросити всіх, хто мав ризикову поведінку, а це випадкові незахищені статеві стосунки, це вживання наркотиків, обов'язково звернутись в лікувальні заклади, обстежитись. І в разі виявлення ВІЛ-інфекції обов'язково стати на диспансерний облік. Це дасть можливість в подальшому обстежуватись, визначати стадію захворювання і отримати безкоштовно ліки. Все це в області забезпечено. Життя надто коротке, тож лікарі радять не відкладати на завтра речі, які вже сьогодні можуть врятувати його. Юлія Фоміних, Володимир Вінскевич. Новини ТВ7+.